четверо людей загинули в авіакатастрофі на Прикарпатті. Близько 2 години дня у селі Шепарівці Коломийського району на житловий будинок упав легкомоторний літак. Пілот і троє його пасажирів, це були громадяни Сполучених Штатів, загинули. Літак упав прямісінько на житловий будинок, який зайнявся. Випадкові свідки зафільмували останні секунди польоту. За штурвалом спортивного літака був відомий пілот, 60-річний Ігор Табанюк. Чоловік в авіації вже 40 років. Уславився тим, що після падіння його параплана у Гімалаях у 2009 році Табанюк 6 днів провів у горах без води та їжі. Наступного року на аеродромі у Коломиї чоловік започаткував тренувальну базу для пілотів літаків малої авіації. Навчав початківців дотепер. Як уже вдалося з'ясувати, зранку і до полудня Табанюк виконав 5 туристичних рейсів із пасажирами. Політ із американцями на борту був 6-м. Коли літак падає, то я був от у того. Я бачив, як він падає, я швидко забігаю до хати, сказати батькам, так що вони викликали лише швидку, пожежників, поліцію, бо впав літак. Дуже сильно гудів двигун, так за дуже сильно аж, і так було видно, що там ще з ним не те, тобто він так, то в той бік трошки, і отак заносило. На момент авіатрощі господарі були вдома, але не постраждали. Зараз у районі інциденту перебувають слідчо-оперативна група, експерти-криміналісти та екстрені служби, які встановлюють всі обставини трагедії. Наша знімальна група також на місці події. Більше подробиць у наступному випуску «Вікно 22».